Талановита молодь міста отримала стипендії від міської ради. 8 лютого 28 людей відзначили за досягнення в спорті, культурі та освіті. Під час заходу окремо привітали Олену Ящук з отриманням нагороди від Кабінету міністрів України. Сьогодні тут об'єднали такі три події, так скажемо, це винагорода єдиноразово нашим спортсменам за високі досягнення, потім стипендіати, там ви бачили, що там є три направлення. І ще одна значна така для нас перемога – це те, що нашій южненці Оленці Ящук була надана премія Кабінету міністрів України. Ми теж зраділи, і так як саме нагородження проходило в Кабінеті міністрів України, вона їздила, Оленка, в Київ, і мені здається, що не так багато людей про це знають і побачили. Ми хотіли ще раз нагадати цю подію, бо дійсно людина стільки робить ще з 2014 року, тому мені вдалося, що це буде доречно ще раз їй подякувати. Спортсменам та спортсменкам, які минулого року представляли Україну на міжнародних змаганнях, вручили сертифікати на отримання одноразової виплати. Подібні заохочення отримали і їхні тренери і тренерки. Сьогодні є тут нагородження, вручали премії ведучим спортсменам міста. Розкажіть про ваші досягнення. Чемпіон Європи у 2022 році, чемпіон Європи у 2023 році. Трьохкратний чемпіон України. Майбутні плани – тренуватись. Наступний старт – це в мене чемпіонат України. Виграти чемпіонат України і також їхати на чемпіонат Європи, світу. Стипендії цього року давали в 11 категоріях. Відзначили кращих тренерів і тренерок, провідних спортсменів і спортсменок. Нагородили митців, мисткинь та їхніх педагогів і педагогинь. Стипендія за досягнення в освіті для учнів, учениць та вчителів цього року була присвячена імені Миколи Петровича Гузика. Ми багато займалися і йшли до перемог, щоб сьогодні досягти мети, отримати винагороду. Дуже приємно, що помічають нас, що поощряють наші досягнення. Ми хочемо, щоб нас знали не тільки тут, у нашому місті, а й на міжнародному рівні, щоб знали, що ось наша країна сильна у цьому виду спорту. Я дуже люблю грати на піаніні. Я прийшла сюди, тому що дуже люблю музику, хотіла побачити, як тут все. У мене сестра займається музикою, і я, коли родилась, завжди чула цю музику і дуже мені подобається. Хочу показати, яка я, що можу робити. Мене номінували як керівника гуртка Малої академії наук, секція «Українська література». Я вже досить так давно працюю з дітками, у нас є перемоги, у нас є другі місця в області, треті місця. Ось ми захищалися в понеділок, на область ми захищалися, ми маємо знову третє місце. Тобто і мене, за ось ці, я так розумію, за те, що мої дітки показують непогані результати, то я була номінована. Мені приємно, безумовно, коли визнають працю людини. Якби я сказала, що мені все одно, та нікому не все одно, всім приємно, коли визнають їхню роботу. Більше інтерв'ю та відео заходу дивіться в програмі «Про тиждень».